«Прийми дитину у родину» у Львові завершилося навчання кандидатів у прийомні батьки. Щоб повністю зблизитися з дитиною, потрібно щонайменше 2 роки. Тож на курсах розповідали, як порозумітися з дитиною, як про неї піклуватися, та що потрібно робити, щоб дитя вам довіряло і відчувало себе з новими батьками у безпеці і затишку. Секрети та поради щасливого батьківства слухали наші журналісти. На перший цьогорічний тренінг з усиновлення прийшло 30 людей. Курс навчання кандидатів у прийомні батьки є обов'язковим для всіх охочих, які бажають взяти на виховання дитину-сироту або дитину, позбавлену батьківського піклування. Подібні навчання проводять у Львові вже протягом 10 років. За цей час тренінг пройшли до 1000 людей. На цих заняттях ми обговорюємо основні проблеми, які можуть виникати під час адаптації дитини в сім'ї, про проблеми, які можуть виникати у зв'язку з переміщенням дитини з її біологічної сім'ї, з інтернату, також як батькам з цим справлятися, куди звертатись в подальшому, як вирішувати ці проблеми. У нас займався 2 дні психолог з батьками і давала відповіді на всі питання, які їх цікавили. Також на тренінгу були представники охорони здоров'я, санстанції та служби охорони дітей. Тут комплексно зі всіх сторін працюють з батьками, аби надати їм максимум інформації та усе детально пояснити. А вже по завершенню курсів батьки будуть казати, чи готові взяти дитину, чи все ще трохи почекають і серйозніше все обдумають. Ну, це дуже багато, дуже велика інформація, але такі самі основні, як себе поводити, коли забираємо дітей, що можуть бути, які можуть бути захворювання, як себе вести. А в загальному, що це є, в загальному це є діти, немає значення, хто їх народив, вони є діти, вони теж можуть мати свої плюси і мінуси, як наші звичайні діти. У Львівській області є майже 300 дітей, які потребують відповідної опіки чи усиновлення. На цих курсах більшість учасників навчаються на опікунів та піклувальників, тобто це ті люди, котрі хочуть забрати рідну кровинку у свою сім'ю. Але є і такі, що вже вдруге на подібних курсах і вже готові подарувати ще одній дитині дружню сім'ю. Дитина – це не є забавка, має бути контакт між прийомними батьками і дитиною. І не завжди воно виходить. Ми націлюємо тих людей, які сьогодні на навчанні, що це будуть діти старшого віку, тому що діти до 9 років нас усиновлюються, нас навіть немає в базі даних, щоб були по 1, по 2, навіть до 10 років, не з родинних груп і здоров'я, у нас фактично всі усиновлені. На сьогодні 151 кандидат в усиновлювачі в області. Це велика кількість. На Львівщині є більше 100 прийомних сімей і 33 дитячі будинки сімейного типу. Уже створилася черга людей, які хочуть взяти дитину. Пані Ольга працює у дитячому будинку і вже точно знає, про кого хоче піклуватися, як про власну дитину. Ну, їй 14 років. Вона в нас вже 7 років в нашому будинку перебуває. І, не знаю, дуже гарна, спокійна, хороша дівчинка, дуже гарна дитина. І, ну, підлітковий вік, я так думаю, що, напевно, так, як і всі підлітки буде переходити, то нічого такого страшного, і нічого не такого суперособливого якогось. Ну, знаю, думаю, буде мені так само любити, як і раніше було. Тобто, і сподіваюся, що в порівнянні з іншими дітьми все ж таки будемо старатися її ніяк не виділяти, тому що все одно інші діти так само на рівні з нею залишаються. Діти потребують багато уваги та опіки, а прийомні батьки – допомоги. Через це з батьками будуть співпрацювати скільки потрібно та консультувати і надалі. Але основне – це розуміння і бажання зблизитися з дитиною. Багато років про це мріяла, і тепер ми в стадії вирішення. Ми б хотіли мати дитячий будинок сімейного типу, відповідно, велика кількість дітей, будуємо дім, мріємо про це, вчимося, і всі в очікуванні, сім'я в очікуванні. Будинки сімейного типу розраховані на великі групи, щоб не розділяти дітей з родинними зв'язками. Уже цього року на Львівщині планують відкрити 4 таких будинки. На щастя, до цього часу ще не ліквідовували жодного дитбудинку сімейного типу, і всі вихователі справлялися зі своїми обов'язками. Варто лише розуміти, що це велика відповідальність, і не потрібно переоцінювати свої можливості. Богдана Струк, Віктор Сембратович, НТА Новини.